Кожного року з приходом весни в місті з'являються проваля, які відкривають все нові підземні ходи. Як відомо, такі проваля в місті з'являються досить часто, адже все місто розташоване на розгалуженій системі підземних ходів, які часом нагадують про славетну історію старого міста глибокими ямами, обвалами доріг, осіданням ґрунтів під спорудами. Досі ніхто не може точно встановити протяжність ходів під містом, їх точне розташування. Підземелля дають про себе знати випадково, коли утворюються проваля. І де станеться наступне, нікому не відомо. Як наприклад, у свій час були обвали на території міської гімназії, вулиці Кизила, Грушевська, воїнів інтернаціоналістів, волонтерів Небесної Сотні, Мазепі, Гайдамацький та інших місцях. Хочемо зазначити, що відділом житлово-комунального господарства оперативно виконуються роботи з локалізації та ліквідації наслідків просідання ґрунтів та проваль на території міста.